Хмельницький культурний центр імені Миколи Реріха зараз презентує в обласному центрі експозицію творів українського скульптора Миколи Леонова. Виставка організована для учнів, тому вона поєднує екскурсію з уроком. Мої враження від цієї виставки дуже приємні, мені сподобалась історія, там давні ці скульптури, вони дуже цікаві. Скульптури досить глибокі, видно, на кожній скульптурі видно, що автор хотів сказати, всі почуття. Роботи Миколи Леонова охоплюють широкий тематичний спектр, поєднуючи християнські мотиви і зовсім далекі від них філософські течії Китаю та Індії. Я не знаю, чи є така нація на планеті з таким високим інтелектом, як українці. А він бачить, що інтелект все-таки переважає над духовністю, над людськістю, над гуманністю. Так? І він починає вивчати тих людей, хто вніс вклад в духовність. Дійсно, не тільки повинні бути розумними, а треба бути добрими, треба, щоб була душа. Розвиваємо не тільки розум, а душу дітей. Ці виставки допомагають це зробити. Дуже сподобалася виставка, я вже тут не перший раз, але, знаєте, зараз зовсім по-другому її усвідомлюєш, ніж це було перший раз. За 25 років існування Хмельницький центр імені Миколи Реріха зібрав чималу культурну скарбницю. Картини батька і сина Реріхів, колекції унікальних експонатів, наприклад, часточку сіхоти Алінського метеориту, який впав на землю у 1947 році. В бібліотеці центру зберігаються книги, що належать перу видатних мислителів світу. Ми створили молодіжне об'єднання «Майбутнє через культуру», бо коли молодь звертається їхньою мовою, з їхніми поглядами, то легше тоді їм спілкуватися. Молоді реріхівці взяли під свою опіку 8 об'єктів культурної спадщини Хмельниччини, щоб зберегти їх для прийдешніх поколінь.